бо мене волонтер, воно. Це так у селі Елітне під Харковом розбирають завали у дитсадку. Частину будівлі потрощило російськими снарядами. Працівники садочку нині замість ранкової прогулянки на дитмайданчиках збирають скло та уламки. Подарунок там руський мир зробив. Дуже обідно і досадно. Ми стільки душі вклали в цей садочок, все своїми руками робили, дітей. У нас була випускна група. В цьому році наші діти нічого не отримали, ні випускного. Садок один у селі. Обстріляли його наприкінці березня. У підвалі закладу ховалися місцеві. Серед них і Максим Струк. А тут багато людей, більше 100 чоловік було в підвалі. Страшно. Думали, що нас це не коснеться, як кажуть. Коснулося нас. Чоловік каже, сюди ходили його діти, тут працює дружина та нині вони за кордоном. А сам пішов допомагати розбирати завали. Де народився, там і пригодився, що ми тут живемо. Це наш обов'язок допомогти. Снаряд знищив частину будівлі, кімнати старшої та середньої груп. Столову, тут працюють волонтери, вони допомагають відновлювати заклад. Зараз задача відчистити проїзд, щоб сюди мав змогу заїхати автокран. Він познімає плити, які пошкоджені, їх вивезуть. І далі ми там розберемо ті стіни, які зруйновані. Потім вже можемо зробити там якусь типову відсіч. І дві третини з цього закладу зможуть прийняти діточок. До 24 лютого у садочку працювали 4 групи. Тут виховувалися 75 дітей, каже заступник голови сільради Анатолій Горбань. Так як прийшов до нас визволитель «Руський мір», і це ви бачите, що він натворив. Ніхто не пострадав, слава Богу. Нам головне їх вигнати від ціль, а це ми все відбудуємо. На зиму ми частину садочка заблокуємо, будемо ремонтні роботи робити, а далі вже тоді будемо дивитися, яка буде обстановка. За словами Горбаня, комунікації вціліли і заклад має відновити роботу. Коли? Це залежатиме від обстановки у громаді. Сюди ж хочуть привозити дітей із сусідніх сіл, де будівлі садочків зруйновані вщент. Руслана Богдан та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.